Одним із факторів для так званого великого панування Росії є російський газ. Болото, в яке Росія намагається загнати якнайбільше держав Європи. Україна багато років грузла в цьому газовому болоті, і лише після вольового рішення Арсенія Яценюка відмовитись від російського газу ми вибрали з цього болота. І хочу ще раз нагадати, заощадили українцям 60 мільярдів доларів. І тепер ми усі цим пишаємось. Але ми повинні застерегти країни Європи від фатальних помилок. Маємо не допустити будівництва «Північного потоку-2», адже це план енергетичного придушення України і всієї Східної Європи. Фракція Народного фронту зареєструвала проєкт звернення до держав ЄС із закликом припинити співпрацю з Росією у спорудженні «Північного потоку-2». Це звернення має стати ще одним важливим словом українського парламенту. Має стати доведенням того, що наші партнери діють хибно. Не треба лізти в газовий зашморг Росії. Ми лише від нього звільнилися і просимо вас, наші європейські партнери, не лізти туди. Ми звертаємося до президента та уряду щодо ініціювання консультацій з Єврокомісією з питань будівництва «Північного потоку-2», відповідно до угоди про асоціацію між Україною і та ЄС. Імперська держмонополія «Газпрому» ніколи не відокремить бізнес від гібридної агресії проти Європи. Україна має продовжити реформи Яценюка, спрямовані на скорочення споживання, нарощення внутрішнього видобутку та закупівлю газу в Євросоюзі. Газовий ринок України і Євросоюзу має бути демонополізований.